Привіт, Україна! Сьогодні я вас знайомлю з оцією гарнюнею Subaru Legacy. Комплектація Limited XT2.4 Turbo двигун. Ексклюзивна версія, 2021 чистий рік, свіжо пригнана з Штатів. Моїм партнерам передній правий кут був пошкоджений. Сьогодні все вам розповім, як є. Пристебніться, полетіли! Одразу по комплектації. Сенсорний безключовий доступ. Підігрів від дзеркал. І монітори сліпих зон, само собою. Тут в дзеркалах є одразу, щоб не забути. Harman Kardon Music. Пам'ять сидінь на двох драйверів. Електрозеркала, електросклопідйомники. Чистий 21 рік, другий місяць, конвейерна дата. Ну, звісно, електропривід сидінь. Стан салону новий, поки я тут, щоб не забув, що тут є підкалінна подушка. Бачите, виїзна там змінює своє положення. Сидушки, салон, в принципі, майже як нові. Єдине, що трошечки, ну воно з часом пройде. Чимось придавили, коли привозили із Штатів, щось, напевно, лежало. Далі у нас шкіряне кермо в охайному стані. Ну, в принципі, як нове. Пробігу 22 тисячі кілометрів у нас. Тут у нас тільки кнопочки відкривання багажника яскраві з приладів. Все інше у нас тут в моніторі в цьому великому. Далі у нас є датчик світла проти туманки. Тут LED-фари, LED-оптика. Далі управління hands-free мультимедію тут. Тут у нас бортовичком оцим комп'ютером. Бачите налаштування. Адаптивний круїз-контроль, система SI. Тут дві камери в 3D зображенні сканують ситуацію на дорозі і допомагають нам не наїхати на транспортний засіб, не наткнутися на пішохода і так далі. Утримання в смузі є. Є підігрів керма. Так, електроручник. Два USB-порта і AUX тут у нас. Все в нас, в принципі, в цьому поколінні вже знаходиться в цій голові. Тут у нас і клімат-контроль, і підігріви сидінь. Бачите, все отак в цьому моніторі. Так само тут всі налаштування драйвера. Ще у нас тут є камера, котра стежить за нами, щоб не відволікалися, або якщо ми втомлені, або якщо ми куняємо, або заплющили очі, або не дивимося на дорогу. Він нас буде лаяти і може нас поругати. Оце в нас стеження за нами, бачите, око зелене намальоване. Що стосовно, от заходимо тут в автомобіль. Всі в нас функції, тут система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон, старт-стоп ми можемо примусово вимикати і так далі, бачите, все тут. Ось одразу покажу монітори сліпих зон у нас, як виглядають, тут вони, ну, коротше, лінії, там стеження за смугою і так далі, все тут, одиниці виміру. Також у нас, звісно, є тут Android Auto і CarPlay, бачите, ми можемо під'єднувати телефон через USB-порт і виводити сюди свій навігатор, там ще якісь додатки. Камера заднього виду. Окрім того, що вона з проекцією, бачите, тут є задні парктроніки, є функція Rear Автобрейк, яка нам допоможе зупинитись і не наїхати на предмет, якщо ми цього не помітили, наприклад. От і все. Ну ще тут є така штучка, драйвер, тут профілі, можна створювати свій профіль, він запам'ятовує ваше якісь налаштування. Стосовно безпеки, одразу скажу, тут відпрацювало кермо, коліна і дві штори. Безпека партнерам повністю відновлена і справна. Це ви маєте перевіряти. Будь ласочки, ми не проти. Стосовно техніки, під капотом у нас тут саме цікаве. 2.4 турбодвигун, потужністю близько 260 кінських сил. Отакенний просто, їде пушка. Покажу сьогодні. Варіатор в них тут стоїть, імітуючи 8 передач. В Subaru вони достатньо надійні в цілому. На такий двигун вони йдуть підсилені. Що стосовно техніки, при пошкодженні єдине, що було задіти, якийсь повітряний трубопровід для турбіни. Він був задітий і в турбіні був бруд, тому турбіну замінили і його. Лонжерони цілі, одразу скажу, був правий кут, виходить, тут пошкоджений. Лонжерони цілі, стакан був замінений. Капот, крило, фара, бампер, якщо не помиляюсь. Повністю вузол переднього правого колеса, це було з донора, ставилось в півісі, ричаг, цапа, стойка, все повністю. До речі, нова гума повністю ставилась, бо була пошкоджена права сторона. Дверка оця була поміняна, десь був тут підлом. Лобове скло і на даху, ви побачите на аукціоні на фото, було пошкодження фільонки даху. Фільонка була з донора поміняна. Тут рідний з заводу стояв з люком. Поставили звичайно, бо у донора була, так, був такий дах. По лакофарбовому покриттю вона вся охайна, але довелося її всю пофарбувати. Бо ну, то там, то сям були деякі нюанси і пошкодження залишати вже так. Переходи тут було багато, треба було фарбувати, не було сенсу. Тут десь прим'ятинка невеличка була, теж її зробили.
Ну і в принципі все. В цілому вона зараз, ви бачите, як вона виглядає. Все дуже круто, оптика модна, на ледах з поворотною лінзою тут має бути в лімітеді по-любому. При тому, що зріст мене 193 см і сів я попереду сам на хаб. Сам за собою зараз висаджуюсь позаду. Колінками, я бачите, нічого мені не заважає, сижу тут зручно і мені все кльово. Є в мене ззаді широченний зручний підлокітник з двома підстаканниками. Є в мене ззаді підігріви сидінь. І є в мене два USB-порта 2.1 ампера для наших улюблених гаджетів. А ще в мене ззаді в полиці є сабвуфер від Harman Kardon. Тепер у нас отакий от багажничок. Бачите, який він охайний. Тут гумовий оригінальний килим. Тут, до речі, в нас є в комплекті сіточка. Показую, бачите. Далі нижче у нас отака ниша. Тут у нас домкрат, балонник, викрутка, все в комплекті є. І ще нижче у нас тут запаска до карта. Тут, наскільки я бачу, все в заводі, всі герметики, все як має бути. До речі, спинки в нас тут відкидаються. Єдине, що їх тут трошки треба розворушити. Я просто покажу, як воно приблизно виглядає. Ось так вони в нас кидаються. Бачите. І на спинках сидушек теж, бачите, захисні є такі гумові килими, якщо ви щось покладете, щоб не пачкати. Я вже був знайомий з Legacy цього покоління. В мене вже був Outback цього покоління і був XT-шний 2.4 Turbo. Їздив на цьому моторі на VRX вже, на Subaru Ascent. Від цього двигуна просто, ну, захоплює поведінка, як він їде, це супер. Але саме Legacy XT-шна в мене вперше з таким двигуном. І от сьогодні я знаю, як їде цей двигун, хочу показати це і вам. Те, що комплектація Limited максимальна, це теж дуже круто. Legacy дуже-дуже м'якенька ще, маю про це сказати, і дуже відносно тиха на фоні попередніх поколінь. Одразу хочу вам продемонструвати адаптивний круїз, я зараз їду на ньому. Я його увімкнув, ще підрулювання увімкнув зараз по ряду. Додаю я швидкість, наприклад, 65 км на годину, ми бачимо попереду машинку. Ось всунувся лів, безсовісний взагалі. Зараз ми з вами проїдемо по трамвайним реєчкам. Жодного зайвого звуку. Демонструвати, як вона буде їхати від нуля до сотні, і рухатись ми будемо в горочку. А ось так, вона зробила сотінку. Ну, дуже непогано набирає, не дивлячись на те, що немає ніяких спортрежимів. Можна ще в ручному режимі полістати, але мені незручно, бо я з камерою. Кайф. Відносно того, як вона їде і везе, везе комфортно, везе м'яко і швидко в цілому, якщо вам цього хочеться. Що стосовно витрат пального, буде залежати від манери вашої поведінки, але в середньому на цьому двигуні в місті ви будете мати витрати пального приблизно в діапазоні 12-14 літрів, хто як буде їхати і не таскати. Ну, це не в тапку в пол, але в реальному режимі з активною поведінкою десь будуть такі витрати. От, провокує вона дійсно на підрив. Але можна їздити і повільно, і спокійно, і економити пальне, в принципі. Ну, це не машина, яка дозволяє вам робити ривок, а там же ви вирішите самі для себе, як на ній їздить. По трасі, звісно, це буде максимум 8 літрів. Ще я вам обов'язково маю про це сказати, але думаю, що багато вже, ну, я думаю, що всі про це знають, що Subaru-ський повний привід, йому немає рівних. Хоч це і не позашляховик, але повний привід, я вам скажу так, що я навіть взимку на літній гумі завжди на будь-якому Subaru вийду в будь-яку горку. Це перевірено. Так, вельмівний шлях, занос, цього ніхто не відміняє на літній гумі зимою кататись. Але по снігу я виїжджав в горки, коли ми отримували машини, на літній гумі без всяких зауважень. Ну це теж прикол. І це, я скажу так, в Legacy немає конкурентів. Ну, якщо це, як завжди я кажу, не Audi, але я не вважаю Audi конкурентом. Вони по-своєму хороші. Якщо хочете практичну машину, щоб вам голову не робила, не таку круту, але щоб голову не робила, то це Subaru. Обов'язково маю показати, що є незначні маленькі подряпинки ось на цьому елементі. Бачите? Маленьке отут є, маленьке отут пошкодження торпеда, склом, скоріш за все. Бачите, щоб це не було сюрпризом для вас. І на склі, на водійському, трошечки, бачите, ось, є такі нюансики. Це нюанси, які є, про них кажу, щоб ви не були здивовані. Це дрібниці, але я маю про них сказати. Останнє ще, що хочу звернути увагу, тут поставлена гума 225-55 R18 замість 50-го профілю. Вона за рахунок цього стала вищою, це помітно. Я від неї, коли відходжу, бачу, що в неї достатньо непоганий став кліренс. Відносно якості пророблених робіт, я впевнений, бо це мої постійні друзі і партнери, багато машин їх продавав, всі
завжди вдячать. Тому я вам скажу так, в будь-якому випадку, турбовану версію, таку як XT, я не буду наполягати обов'язково, щоб ми перевірили разом з вами на СТО будь-якому, спеціалізованому, чи ні, там це ви будете самі обирати, де вам буде комфортно. І я впевнений, що тут все буде добре, тому я чекаю на ваші дзвінки, на нашу зустріч. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха Тарадавта. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!